У Сікову близька симфонічна музика провели цей осінній вечір під чарівні звуки класичних творів. Для музикантів така кількість поціновувачів їх творчості стала додатковим стимулом для повної творчої віддачі. Любому музиканту саме головне, щоб публіці нравилось, щоб вони отримали удовольствие. То, що приїхали, то, що зіграли. І, звісно, якщо отримує удовольствие зритель, то і музиканту приємно, прежде всего, буде, звісно. Ну, надіємося, що зрителям понравиться. Більше 40 музикантів створювали у відтінках звуків ауру музичних творів. Зі сцени лунали українські пісні, звучала народна і класична музика, а також сучасні оркестрові твори. Директор оркестру, заслужений діяч мистецтв України, зазначив, майстерність музикантів відточується роками, а відбирають в колектив виключно за конкурсом. Конкурс відбувається на вакантні місця. На жаль, у нас, може бути, не на жаль, а не багато вакантних місць. Але конкурс був таке, що на одне місце по 15-20 чоловік. Склад колективу виключно чоловічий, а от серед солістів групи є жінка. Ми поцікавилися, наскільки складно виступати у супроводі духового колективу і чи сприяє камерному співу зал нашого Палацу культури. Духовий оркестр – це особий вид, звісно, іскусства. Але оскільки я працюю ще паралельно в Київському муніципальному академічному театрі для дітей і юношства, опери і балета, то я можу вже судити, какая разница между исполнением с духовым оркестром, скажем, и концертным исполнением, и исполнением целого спектакля, роли в спектакле. Безусловно, исполнение с оркестром при таком огромном зале это вдвойне сложно, потому что, когда ты работаешь, ты обязательно должен чувствовать отдачу из зала. А зал был сегодня просто прекрасный. В захоплении от концерта залишились абсолютно все глядачи. Такой концерт сейчас, в это время, для поддержки духа, для того, чтобы зарядить энергетикой наших молодых ребят, которые защищают регион. Я думаю, что, знаете, здесь заложена прям сила. В каждом слове, в каждом движении, в каждой ноте. Мне, как военно слушаю, понравилось больше исполнение духового оркестра. Их весь расклад, например, на три звучия. И действительно, трубы хорошо звучали, и то же самое барабанщик, и ритм был. Действительно, чувствуется военный дух. В завершення дивного музичного вечора стали слова подяки від керівників міста та військових. І запрошення оркестрантів відвідати Красноармійськ ще раз.